Соціальні працівники управління праці соціальної політики надають послуги соціально-побутові. Вони ходять на ринок, купляють їм продукти, вони готовлять їм їсти, вони оформляють субсидії. Ну, взагалі, одним словом, соціально-побутові послуги. Наші медичні сестри роблять тільки медичні назначення. І ходять в аптеку, купляють ліки, ходять в поліклініку, забирають назначення лікаря, беруть в лікарів назначення. І тоді медична сестра приходить і ті назначення виконує. Це уколи, це масажі, це гірчичники, це капання очей, це всякі різні тільки медичні послуги. Червоний Хрест може виділити гроші для потребуючих. Але для цього, розповідає Олександра Бригадир, потрібно пройти цілу процедуру. Гроші ми даємо людям, коли людина звернулася з заявою про допомогу, тільки в такому випадку ми можемо тій людині надавати кошти. Якщо людина зазвичай має прийти сама з кодом своїм, з копією паспорта, і тоді їй видають гроші. Якщо людина, наприклад, лежача, не ходяча, це наша бухгалтерія дає нашій медичній сестрі цей видатковий касовий ордер, вона йде до тої людини, людина розписується і отримує гроші. У Тернопільській організації Червоного Хреста закликають обов'язково перевіряти посвідчення людей, які називають себе їх працівниками, аби не постраждати від шахраїв.